Серебряный посвет. И всех присутних, да? Цьому допоможи мені, Боже, допоможи мені, Боже, проти святі єдиний, проти святі єдиний, і всі святі, і всі святі. Я Ірина, беру собі тебе. Трохи свяченої води, якщо хочете, ковтнути. Хочете? Обов'язково. Давайте. Три ковточка маленьких. По три. І Святослав Ваш. Три ковточка маленьких. Так.